Ви сказали, я буду наводити порядок. В першу чергу були які умови? Звільнити старих кадрів, корупціонерів. Їх не було звільнено. В першу чергу вимога була про Шеремету, тому що він був в старих корупційних схемах задіяний. Ти може розкажеш, як ти мені машину зламав? Розкажи! Скажи, як ти мене на кіту доларів опустив! Ти мені машину мою особисто зламав! Представник! Так, заспокойтеся! Розтягніть! Будь ласка, заспокойтеся! Я забираю. Я тебе керував. Зараз. Почекай. Не виривай. Не буде ніякої розмови сьогодні. Тому що це представники свободи, а не чиновник. Раз. Якщо люди не хочуть спілкуватися, а сюди приводять працівників лісового господарства. А ви не люди? Ви про Петрович? Я прошу назвати регламент, по якому поводу ми сьогодні тут зібралися. І в яких рамках часових ми це проведемо. Ми зібралися для того, щоб зупинити цей хаос в лісі, що ви наробили за рік, Василь Васильович. Є офіційні документи. Я розумію, що не відбудеться нормальної розмови, якщо ми будемо просто кричати і не чути один одного. Значить, по звільненню. Частина керівників була звільнена, де були вказані мотиви, причини звільнення. Що стосується Шеремети, ця тема вже мусується півроку. Петру Петровичу я просив, дайте мені хоча б документ, який би мотивував. Ну, отаке ваше рішення. Питання господарської діяльності Волиньліса ми будемо вивчати, і ми це вивчаємо, але ніяких ініціювань від правого сектору цього зібрання не було. Прошу єдиного зірця України. Це посвідчення правого сектора. Я керівник районної організації правого сектора. Ліс крадуть, є таке. Давайте відверто говорити. Да, може, і будуть красти, можливо, тому банка що це краду. Проблемна ситуація. Банка краду. Вона не вирішиться за один день, погодьтеся. І ви так само його не візьмете, за один день це не зробите і не припините, щоб ліс не крав. Але є ряд питань, має бути якісь поступові зміни.